Це український форум протидія булінгу у воєнний час встановив національний рекорд як наймасовіший захід, що об'єднав людей з усіх прошарків суспільства. 50 експертів, які досягли найкращих результатів протягом останнього року в боротьбі з булінгом, отримали нагороди від Київської міської ради. На події побувала Юлія Нічволода. Представники різних сфер українського суспільства зібралися у столиці, щоб поділитися досвідом боротьби з булінгом. Захід ініціювала громадська організація «Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу». Ми вже другий раз поспіль організовуємо всеукраїнський форум на якому протидії булінгу, на якому маємо на меті об'єднати всіх суб'єктів протидії булінгу. Починаючи від уповноваженого представника Офісу президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, освітян, а також волонтерів, зірок, громадських організацій, які об'єднуються заради того, щоб протидіяти цьому явищу, для того, щоб це явище перестало бути латентним. Захід розпочався з реєстрації національного рекорду України як наймасовішого об'єднання суб'єктів з протидії булінгу у різних сферах діяльності. Сьогодні ми зареєстрували новий рекорд. Ми вважаємо, що це надзвичайно важливо внести до національного реєстру рекордів таке досягнення, яке демонструє, що Україна сьогодні обрала цивілізований європейський шлях розвитку і в таких питаннях, як булінг. Під час зустрічі організатори всеукраїнського форуму повідомили, що найближчим часом планують створити чат-бот для дітей, куди можна буде повідомити про булінг в онлайн-режимі. За словами співачки Люсі Кави, вона знає, що таке булінг, бо зазнала його у дитинстві. Ровесники знущалися з неї через високий зріст. Мені взагалі здається, що це дуже важливий захід проти булінгу. Саме якщо говорити про мене, то з самого дитинства я відчувала це на собі. Тому що ви бачите, в мене зріст 1,83 м, а для дітей це завжди щось нестандартне їх лякає, і вони хочуть щось сказати. Тому мені б хотілося, щоб булінгу ставало все менше і менше. Керівниця одного з навчальних закладів столиці Ганна Прокопенко вважає, що учасники булінгу повинні відповідати за скоєне. Діти, вони теж маніпулятори. І тут важливо прописати, щоб це було розуміння. Перше, що це буде для, якщо це керівники, або це діти, або це вихователь, як це виявляти. Можливо, скласти психологічні тести. Ну, можливо, вони є, але ці психологічні тести раз на декілька місяців скриті без авторства, будуть подаватися і пропитуватися, наскільки агресивний стан в самому класі. Це просто необхідно. І на рівні законодавства прописати за це відповідальність, ну, мінімально хоча б адміністративно, тому що це відповідальність адміністративна зразу тягне за собою розуміння, що так не можна. На сьогодні в Україні вже діє законопроєкт щодо протидії булінгу, який передбачає адміністративне покарання учасників освітнього процесу, які вчиняють психологічне або фізичне насильство. Якщо керівник навчального закладу не повідомляє про випадки цькування дитини, то також несе відповідальність. Його можуть оштрафувати 20% від зарплати або направити на виправні роботи термін до 30 днів. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».